Сьома в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Стрілянина у центрі Харкова. Загинув поліцейський. Як повідомляють у прес-службі міської поліції, вночі невідомий увірвався до Харківської міськради. Спочатку з вогнепальної зброї поранив охоронця, а коли прибула поліція, поцілив ще й в одного з патрульних. Правоохоронці відкрили вогонь у відповідь і застрелили нападника. Врятувати пораненого патрульного не вдалося, він помер у лікарні. А охоронець нині перебуває у шпиталі. Його стан стабільно тяжкий. Особу зломисника встановлюють. Порівняно спокійною була минула доба на сході України. За повідомленням, на 18-ту годину втрат серед українських захисників немає. Бойовики відкривали вогонь по українських позиціях лише двічі. Стріляли поблизу Лебединського та Луганського, застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Прокуратура допитала водія українського автобуса, що 18 серпня потрапив у ДТП у Польщі, та висунула йому звинувачення. Чоловік своєї провини не визнає. Нагадаю, тоді троє пасажирів загинули, ще 41 людина потрапила до лікарні. Докладніше наші кореспонденти. Наталя не може забути цей жах. Разом із дочкою її затиснуло під автобусом. Я була під автобусом, спина і нога. А дочка зажата повністю так під автобусом. Коли люди, кожен рятував своїх, вона за кожним разом кричала, бо ж вони ходили по автобусу і тиснули їй ногу. Потім мужчини, які були в тому автобусі, розкатали автобус, вилізла перша вона. Дочки сифонила кров з голови, так бухала, що вона вся була червона донизу. Наталя і ще півсотні українців їхали на екскурсію до Відня зі Львова. Близько опівночі на території Підкарпатського воєводства за 40 кілометрів від Перемишля автобус вилетів з дорожньої смуги, зніс опору і покотився зі схилу. Постраждалі кажуть, водій навіть не намагався зупинитися. Не видно було, що він хоч трошечки, як то сказати, завернув. Він їхав просто рівно. І коли ми вдарились вже, я так зрозуміла, що там були якісь захисні, як то... Такий заборчик, і коли був удар, і автобус просто почав отак погорі крутитися. Тому що всередині воно все так чорне, сіре, чорне, сіре, і так ти летиш себе так от, і все, і зупинка. Люди не були прив'язані пасками, люди просто літали по автобусі, це була як пральна машина. Зараз у лікарні 10 українців, у них травми середньої тяжкості. Деяким доведеться провести в палаті ще тиждень. Решту постраждалих, зокрема із 7 дітей, вже виписали. У кількох людей значні травми обличчя та живота. У деяких пошкоджені кінцівки. Пацієнтів у тяжкому стані не було. У прокуратурі Перемишля вже допитали водія автобуса. За попередніми даними, він перевищив швидкість у кілька разів. При дозволених 30 їхав близько 80 кілометрів за годину. Дорожніх знаків не побачив нібито через туман. Зараз він під вартою, своєї провини не визнає. Йому загрожує до 12 років в'язниці. Відкрито кримінальне провадження за фактом умисного скоєння ДТП. За словами постраждалих, водій їхав незапланованим маршрутом, нібито тому, що на кордоні були черги. Проте сам він спілкуватися з нами відмовився. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Мар'яна Солодовченко. Новини телеканал Інтер, Польща. Українець загинув на змаганнях парапланеристів у Македонії. 56-річний Ігор Волов зіткнувся у повітрі з 54-річним британцем Іннесом Павлом. Впали обидва. Українці рятувальники знайшли вже мертвим. Парашут його не врятував. Британець був притомним, але від тяжких травм помер у лікарні. У Запоріжжі відбувся відкритий чемпіонат України з вертольотного спорту. До змагань долучилися екіпажі із-за кордону. Уміння пілотів оцінювали у 4 дисциплінах. Із якими складнощами зіткнулися спортсмени у небі – далі в сюжеті. Перші труднощі для екіпажів почалися, коли машини відривалися від землі. Несподівано здійнявся стрімкий вітер. Немного тяжелі управляти, збалансувати вертольот і все остальне, тримати місце. У програмі чемпіонату вертолітний слалом, перегони, політна точність і розвезення вантажів. За штурвалом тільки досвідчені пілоти. Під вертольотом ми бачимо два грузи. Длинний груз і короткий. Короткий груз не має коснутися землі, длинний не має бути оторваний від землі.
Допомагають пілотам, напарники-оператори дають підказки і контролюють дії льотчиків. Аліна Бабинська сьогодні саме в такій ролі. У нас дівчинок багато в авіації, от білоруський екіпаж, дівчинки. І тому ми теж сподіваємося, що в майбутньому у нас теж буде молодий жінський екіпаж. Тому в дальнейшому, можливо, ви мене побачите і в качестві пілота, а не в качестві оператора. За кожною вправою в небі стежать 25 суддів. Помилок не прощають. Конкуренція людей, спортсменів мало, а конкуренція велика за місця. Після виконання кожного маневру обов'язковий техогляд. Особливо перевіряють справність двигуна. Може, він птицю якусь поймав, може, він ще щось. Там треба дивитися по-любому. Да. Тим більше вони низько літають возле землі, попадає трава, попадають різні частини. Учасники кажуть, такі змагання для них більше, ніж спорт. Головне – навички, які особливо знадобляться під час пошуково-рятувальних операцій, як на морі, так і в горах, де від досвіду пілота залежить життя людей. Поліна Спасенко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Нідерландах у місті Тілбург правоохоронці евакуювали залізничний вокзал через повідомлення про бомбу. Як наслідок, залізничне сполучення у провінції Північний Брабант було повністю припинено. Через інцидент уже затримали 4 людей, тепер їх допитують. На вокзалі працюють кінологи та сапери. Озброєний молотком чоловік напав на прихожих у Лондоні. Дві жінки отримали серйозні поранення. Із понівеченими обличчями потерпілих доправили до лікарні. Нині їхній стан медики оцінюють як критичний. У скоєному Скотленд-Ярд підозрює 27-річного Джо Ксереба. Його вже оголосили у розшук. Відомо, що чоловік психічно хворий. Новий пакет американських санкцій проти компаній, які беруть участь у проєкті «Північний потік-2», майже готовий. Про це пише видання «The Wall Street Journal» із посиланням на американських посадовців. За їхніми даними, законопроєкт спільно розробляють Білий Дім, Держдеп, Міністерство торгівлі США і енергетичні департаменти. Адміністрація Сполучених Штатів каже, запровадити санкції можуть щодо «Північного потоку» впродовж 2 тижнів. У Єврокомісії закликали людей пити воду з-під крана. У такий спосіб хочуть скоротити використання пластику. Як іще європейці борються із забрудненням довкілля, розкажуть наші кореспонденти. Пити воду з-під крана – це добре для здоров'я, для вашого гаманця і для нашої планети. Такий заклик Єврокомісії днями з'явився в соцмережах. Головна мета – зменшити кількість пластику. У Брюсселі взялися за це питання ґрунтовно. Готують нові закони, які зобов'яжуть країни запустити власні стратегії боротьби з пластиком. А віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс навіть сам особисто їздив до узбережжя Північного моря збирати сміття. Ми, Єврокомісія, запропонуємо нові зміни до законодавства. Вони наберуть чинності впродовж 2-3 років. Але що важливіше, щоб ви допомогли мені переконати всіх європейців, що нам потрібно щось робити вже зараз. У світі переробляють лише 5% пластикових упаковок. У ЄС до 30% відзвітували в Єврокомісії. Одне з швидких рішень до 2020 року – заборонити трубочки, тримачі для повітряних кульок, ватні палички та одноразовий посуд. На виробництво пластикової трубочки йде лише 5 секунд. А скільки ми нею користуємося? 5-10 хвилин максимум. І потім потрібно 500 років, щоб вона розклалася. Нам слід відмовитися від таких речей. Є альтернатива. Крім того, країнам-членам ЄС запропонували запровадити податок на пластик. Прикладом послужила Ірландія, там це зробили ще 2002 року. За кожен навіть маленький пакетик люди сплачували близько 22 центів. Коли люди звикли, їм стало це подобатися. Якщо зараз пробувати прибрати цей податок, думаю, буде сильний опір. Це, напевно, один з небагатьох податків у світі, популярний серед платників. Запровадити збір на непридатний для переробки пластик збираються і у Франції. А ось ще одну з директив Брюсселя – зменшити використання поліетиленових пакетів – багато країн вже виконують. Долучилися навіть за межами Європи. У Чилі жити по-новому почали в березні. Президент роздав громадянам сумки з тканини. Ми хочемо змінити культуру відходів, коли все йде в смітник, на здорову культуру переробки. У світі 7 мільярдів 600 мільйонів населення. Ми не можемо і далі так забруднювати планету. Тим часом масштаби забруднення не припиняють дивувати. Узбережжя найкрасивіших райських куточків планети час від часу отримують ось такі дари моря. Магда Краєва, Соломна Абрамович, Іван Єрмаков. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Поки що все, більше новин буде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.